Попереду планети всієї. Білл Гейтс знову став найбагатшою людиною на Землі. Станом на сьогодні статки засновника Microsoft становлять 72 мільярди 700 мільйонів доларів. Він на понад півмільярда доларів випередив свого найближчого конкурента, мексиканського медіамагната Карлоса Сліма. Його вважали найбагатшою людиною впродовж трьох останніх років. Нагадаю, вперше Білл Гейтс очолив рейтинг мільярдерів 95-го і був його незмінним лідером впродовж 13 років.